Київське генерального директора дитячої лікарні Охматдит е, Володимира Жовніра відсторонили від виконання обов'язків до завершення перевірок. Про це повідомив на своїй сторінці у Фейсбук е, міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Про подальші рішення пообіцяли повідомити окремо зараз. За словами міністра, проводяться консультації. Виконувачем обов'язки має бути людина з поміж завідувачів відділень, яка отримає найбільшу підтримку колег. Нині тривають досудове розслідування щодо скандального тендеру. Для відновлення зруйнованого корпусу лікарні, як розповів міністр, він отримав перші результати проведення перевірки комісії МОЗ. На жаль, є випадки викривлення ключової інформації зі сторони керівництва лікарні і зі сторони фонду.